швейцарія. Парк площею понад 40 тисяч гектарів. Тут, крім того, що особливо бережно ставляться до природи, пропонують туристам ще й десятки видів відпочинку. Це і зелений туризм, гірськолижні витяги, літні табори для дітей і ще десятки туристичних маршрутів, в тому числі і транскордонні. Це є маршрут до гори Кремінець, яка є точкою дотику трьох країн – України, Словаччини і Польщі. Цей маршрут є унікальний тим, тому що він об'єднує три країни. Вирушати до гори треба з села Стужиця, звідти до вершини близько 10 кілометрів. Частину маршруту туристам пропонують проїхати на авто ГАЗ-66. Це чи не єдиний транспорт, що може подолати всі перешкоди на шляху до гори. Це 3 кілометри до вершини – піша частина маршруту. Схил крутий, тому видертися до гори новачкам доволі важко. Важко. Ну, важкувато з дітьми. Так, якби самі були, було б легше. Ну, зато куча емоцій. Працівники парку сподіваються, новий маршрут завоює свого прихильника. Тим паче цьогоріч в області побільшало туристів з України, яким в Ужанському парку пропонують відпочинок на різний смак.